Російська агресія на Донбасі, окупація Криму, збитий Боїнг. У Радбезі ООН говорили про Україну. Не помітив обмежувач висоти, нові подробиці аварії в Угорщині і бургер, як жест доброї волі у Пхеньяні, хочуть відкрити американський ресторан. Головні новини та розвиток подій у першій половині середи. Огляньмо просто зараз у випуску. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Негайно розслідувати убивство Аркадія Бабченка закликали Україну в ОБСЄ. Представник організації з питань свободи слова Арлем Дезір висловив співчуття рідним загиблого журналіста, а також закликав якомога швидше притягти винних до відповідальності. Заяви такого ж змісту опублікували у себе на Твіттері ООН та Комітет захисту журналістів. Знайти і покарати убивць Бабченка закликали українську владу уряди низки європейських держав. Основними версіями убивства журналіста телеканалу АТР Аркадія Бабченка вважають його професійну діяльність та громадянську позицію. Про це повідомило у Головному управлінні Нацполіції Києва. Подробиці резонансного злочину сьогодні по обіді обіцяють оприлюднити в СБУ. Аркадія Бабченка убили напередодні ввечері у Києві. Російського журналіста застрелили в його помешканні, поцілили у спину. Усе, що натепер відомо про резонансне вбивство, у матеріалі наших кореспондентів. Київ, Дніпровський район, вечір вівторка. До місця вбивства з'їжджаються друзі та знайомі Аркадія. У нього кілька разів стріляли. Забрали швидка допомога, але він не довезли до лікарні, там він помер, на жаль. Поліція відпрацьовує місце злочину. Зараз дружина, яка б могла щось розказати, якісь подробиці або надати інформацію, поки що в такому шоковому стані. У стані шоку і колеги вбитого журналіста обговорюють, як сталося вбивство. Його вбили вже внутрі квартири. Тобто, він був в квартирі і відкрив двері? Ні, він повернувся. Тобто, повернувся, він вийшов. Мої догадки. Він вийшов в квартиру, так? Він зайшов в квартиру. За інформацією поліції, чоловік вийшов у магазин, дружина була вдома. Вбився, стріляв, коли Аркадій повертався. Чатував на нього у під'їзді. Головна версія правоохоронців – вбивство через професійну діяльність. Наразі опрацьовують відео з камер спостереження, опитують свідків. Уже склали фоторобот кілера. Версія, ну, вона така найбільш видима, скажімо, тому на теперішній час це професійна діяльність, враховуючи його діяльність і враховуючи його громадську позицію. Друзі Аркадія також пов'язують вбивство з його роботою, адже він часто критикував російську владу. Це розчитане, продумане, сплановане і ціленаправлене політичне вбивство. Я думаю, що це не останнє таке вбивство. Він планував, писав книгу. Он писал книгу, и он планировал вести свои передачи, потому что, к сожалению, у него были подрезаны корни в России, ему фактически не давали развиваться как журналист там. Аркадієві Бабченку був 41 рік. Служив у російській армії, звільнився, працював військовим кореспондентом. На батьківщині його переслідували, погрожували. Через це Росію полишив. Спочатку Бабченко переїхав до Праги, а торік до Києва. Працювати на кримсько-татарському каналі. Сергій Ружицький, Ксенія Барвіненко, новини, телеканал «Інтер». І далі до подій на Сході. 36 разів російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції минулої доби. Четверо українських захисників були поранені. Бойові дії тривали в районі населеного пункту Новотошківське, на Горлівському напрямі поблизу Зайцевого та Південного. Не припиняються бої на Донецькому напрямі біля Авдіївки та Мар'їнки і на Маріупольському у районі населеного пункту Широкине. За даними розвідки, трьох окупантів знищено, трьох поранено. На Луганському напрямі ворожих провокацій поменшало, натомість кожен другий обстріл – мінометний. У Кримському українські позиції бойовики накривають вогнем одразу з трьох напрямів. Докладніше – Ігор Левинок. Ось це ДШК працює. Це ДШК.
Луганщина – нульові українські позиції у районі селища Кримського. Останнім часом ця назва регулярно з'являється у фронтових зведеннях. Від початку операції об'єднаних сил російсько-окупаційні війська на тому боці заворушилися. Щоденні обстріли. Працює ворожа стрілецька зброя, міномети та артилерія. Тобто буває, що стріляють спочатку по одним, потім переключаються на наступних. Тобто вони б'ють по участкам. Тобто не так, що в одну точку. Вони б'ють одразу по всім там по участкам. Роман порається на кухні. У польовому казані вариться гороховий суп. Роман каже, дедалі частіше куховарити доводиться під свист ворожих куль та снарядів. Буквально пару днів назад було. От вечерю тільки почали готувати. Свистіло так нормально, БМП працювало. А відбувається певне загострення? З боку російської сторони маємо обстріли із великих калібрів, це і 120-ті, і 120-й калібр, 182-й калібр. Окрім того, обстріли з БМП і стрілкова зброя. Це щоденно. Окрім вогневих атак, окупанти вдаються ще й до психологічних. Нашим бійцям на телефон періодично надходять СМС-повідомлення, в яких бойовики залякують українських солдатів. СМС-ки. То обстріли з градів, то ще щось. То готуйтесь, сьогодні будемо вас убивати. Ну, таке. Та хлопці кажуть, СМС-ками їх не настрахати. Більшість солдатів тут родом з Донбасу. Комусь пощастило, найманців вигнали з рідного міста. А Олександр четвертий рік б'ється з ворогом і мріє звільнити батьківську хату в Донецьку. Я впевнений, що в кінці кінців ми закриємо свої границі, освободимо свої заокуповані міста, наладиться життя і буде продовжуватися, буде Україна цвісти. З Луганщини Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. У Мінську сьогодні відбудеться засідання тристоронньої контактної групи. Обговорять, зокрема, загострення ситуації на Сході, адже російські найманці фактично зірвали режим припинення вогню, про який раніше домовлялися в Мінську. До тристоронньої групи звернулися учасники засідання Радбезу ООН, яке відбулося напередодні. Зокрема, представник Великої Британії зазначив, що час оголосити на Донбасі нове перемир'я. Одним із підсумків засідання стала пропозиція Польщі призначити спеціального представника ООН із питань України. Про решту домовленостей розкаже Дмитро Анопченко. Що буде на цьому засіданні, всі приблизно розуміли. Говоритимуть лише про Україну, сперечатимуться завзято, гострих формулювань вистачатиме. Росії згадають і Донбас, і Крим, і збитий малазійський літак. Втім, попри все, міністри та дипломати заходили до зали Ради безпеки, не до кінця розуміючи, чим скінчиться засідання. Адже велика політика тут робиться у всіх на очах, перед телекамерами, в режимі онлайн. Засідання ініціювала Польща, що нині головує у Раді безпеки. Сподіваючись, не так дійти конкретного рішення, бо ж за умов, коли Росія має право вето, це нереально, як змусити світ публічно визначитися щодо Криму, Донбасу, миротворців. І це вдалося. Засідання Ради безпеки ООН оголошується відкритим. Заяви більшості представників країн чіткі. Згадали Крим, використавши термін «окупація». Багато говорили про Донбас. Максимально гострою була промова Нікі Хейлі. Представниця Сполучених Штатів сказала, що Москва контролює події на Донбасі та бойовиків у зоні конфлікту. Максимальну підтримку Києву висловив головний польський дипломат. Одразу кілька країн говорили про катастрофу рейсу MH17 та докази прямої причетності Росії, яких дедалі більше. І головний підсумок – пропозиція Польщі – призначити спеціального представника ООН з питань України, такого як Курт Волкер у Державному департаменті Сполучених Штатів. Це має бути людина авторитетна, людина з досвідом, яка зможе самотужки координувати всю діяльність Об'єднаних Націй щодо України і майбутню миротворчу операцію на Донбасі. Вийшовши до преси, обидва міністри повідомили подробиці. Польський каже, що кандидатуру такого спецпредставника ще не обговорювали. Головне – принципово визначитися, адже очікує спротиву Росії. Це рішення повинна ухвалити Рада безпеки, а деякі її члени мають право вето. Тож ми знаємо, що певні країни можуть бути проти. Але оскільки я чув від російського представника, що Україна готова виконувати мінські домовленості, то може доречно винести цю пропозицію на голосування? Український каже журналістам, що ніхто з європейських політиків серйозної дискусії від Москви вже й не очікував.
Вони лише повторюють головні меседжі російського телебачення. Безперечно, нічого конструктивного. І вже точно нічого позитивного. І це вже нормально. Лише таке і чути від Російської Федерації. Водночас Клімкін сподівається, що Москва все-таки піде на поступки. Бо, каже, тиск на неї лише посилюватиметься. Тиск політичний, санкційний, а тепер, після висновків щодо малазійського лайнера, ще й моральний. Зі штаб-квартири ООН Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Український міністр закордонних справ напередодні також зустрівся зі своїм угорським колегою. Павло Клімкін та Петер Сіярто домовилися повернутися до перемовин стосовно так званого мовного конфлікту. 5 червня освітяни з Києва та Будапешта проведуть консультації за участі представників української угорської громади. Шукатимуть спільного рішення, як виконати мовні статті закону про освіту і водночас зняти суперечності, що останнім часом серйозно ускладнили відносини між двома країнами. Після зустрінуться міністри закордонних справ, освіти і представники угорської громади, щоб остаточно дійти згоди. Рішення полягає в тому, щоб прибрати цю дискримінацію, щоб дійсно вони володіли українською мовою, щоб викладання мови було покращено, щоб вони розуміли, в якій країні вони живуть. Але таким чином, щоб і одночасно допомогти їм повністю зберегти їх самобутність. Американський Держдеп підтримав ініціативу незаконно ув'язненого українця Олега Сенцова і вимагає звільнити усіх політичних бранців Кремля. Про це заявила речниця відомства Гізер Нойерт на Твіттері. У заяві йдеться, що США ніколи не визнає анексії Криму, а Росія повинна звільнити понад 60 політв'язнів, зокрема Сенцова, який голодує вже третій тиждень. У повідомленні речниця також вписала хештеги із прізвищами інших засуджених. 38 постраждалих в аварії автобуса у Будапешті повернулися в Україну. Ще 10 у тяжкому стані вони залишаються у тамтешніх лікарнях. Проте керівниця туристичної групи, яка зараз у Львові, повідомила, що до України прибули усі туристи. Нагадаю, ДТП в угорській столиці сталося напередодні. Унаслідок аварії травмовані 48 людей. Двоповерховий автобус урізався в металеву конструкцію, яка обмежує висоту транспорту. Туристи їхали з Шепетівки Хмельницької області у міжнародний аеропорт Ференца Ліста. 52-річного водія взяли під варту. Попередньо відомо, він був тверезий. Підозрюють, що аварію чоловік скоїв із необережності, оскільки просто не помітив попереджувальні знаки про обмеження висоти транспорту. Так, ті знаки стоять давно. Далі є низький міст, то високі машини перед цим знаком мають з'їжджати направо. Цієї ночі у Дніпрі горіла лікарня імені Мечникова. Вогонь спалахнув в одній із палат на 7-му поверсі хірургічного корпусу. На момент займання у ній нікого не було, проте чадним газом отруїлася одна з пацієнток, яка лежала у сусідній палаті. Зараз жінка у задовільному стані. Із будівлі евакуювали майже сотню людей. Поширитися полум'ю на інші палати завадили рятувальники. До осередку займання добиралися драбиною. Працювало близько 20 вогнеборців. Пожежа вщент знищила меблі у палаті. Головний лікар закладу Сергій Риженко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що причиною пожежі стала електробритва, яку на ніч залишив заряджатися один із пацієнтів. Нагадаю, що до лікарні Мечникова часто доправляють важко поранених бійців із передової через наближеність шпиталю до лінії фронту та високий рівень тамтешніх лікарів. На Херсонщині рятувальники вже четверту добу борються з масштабною пожежею. Горять 130 гектарів Радинського лісу. До гасіння залучили майже 300 вогнеборців. Працюють сотні спецмашин, три літаки та гвинтокрил. Роботу ускладнюють сильний вітер і спека. Загрози населеним пунктам немає, повідомили у ДСНС. У Києві з вікна 12-го поверху випав 4-річний хлопчик. Трагедія сталася напередодні. Поки мати була в сусідній кімнаті, дитина залізла на підвіконня та упала разом із москітною сіткою. Це вже не перший такий випадок за останні кілька днів, тож поліція просить батьків уважніше стежити за своїми дітьми та пам'ятати, москітна сітка не може витримати вагу дитини. Загибель хлопчика правоохоронці кваліфікували як нещасний випадок.
У зв'язку з тим, що останнім часом почастішали випадки, коли маленькі діти випадають з вікон, головне управління Національної поліції у місті Києві звертається до всіх батьків. Будьте уважні, не залишайте відчиненими вікна, навіть на провітрення. На Прикарпатті пасажирка міжміського автобуса на ходу випала із салону. Жінка сильно забилася і зараз в обласній лікарні. Ну, а причини інциденту з'ясовували мої колеги. Міжміський автобус прямував з Трускавця до Чорткова. На ось цій ділянці дороги на крутому повороті раптом на ходу відчинилися двері. Одна з пасажирок випала просто на дорогу. На тім поворотку на сумками стояли, якраз так закрутили дорогу, я повертаюся, і вона паде на двері. Не знаю, автоматично, як, ну, чи помилково, просто ловиться за ручку двері, ручка ще відкриває, і вона відлітає з автобуса. Потерпіла у тяжкому стані у обласній лікарні. Загальний стан хворої на даний час середньої важкості. Ну, якщо вона на ходу випала з рейсового автобуса на швидкості, то родилася в сорочці. На жінку чекає тривале лікування, знадобляться й операції. Відшкодувати усі витрати вже зголосився власник рейсу. Хоча у тому, що сталося, підприємець своєї вини не вбачає. Автобус 2008 року технічно справний. Щоранку він проходить, механіку оглядає. Такого випадку не було. 6 пояснень є від людей, що жінка підсунула сумочки до дверей. І на ямі, я так зрозумів, що, напевно, зловилася за ручку. У тому, що вина постраждала, наполягає і водій. Каже, двері в автобусі не автоматичні і відчиняються тільки зсередини. А відкрила їх жінка, наймовірніше, випадково. Вона порушила, звичайно, під час руху автобусу вона рухалася. Зупинки ще не було, нічого, вона рухалася. Нас тими сумками взяли ці сумки і йшла до виходу. Спілкуватися з журналістами постраждала відмовляється, хоча відомо, що жінка вже написала пояснення, в якому визнала свою провину. Та попри це, в поліції все ж відкрили кримінальне провадження. Автобус правоохоронці опечатали і забрали на штрафмайданчик. Без водійських прав залишився і водій. Буде призначення інженерно-транспортна експертиза в науково-дослідний центр Івано-Франківської області, експерти якої дадуть відповіді на запитання, чи технічно справний автобус і технічно справна ручка, вказана ручка, чи вона мала можливість відчинитися. Крім того, правоохоронці звернуться і до заводу-виробника транспортного засобу, щоб з'ясувати, чи не встановив власник автобуса двірну ручку самовільно. Якщо так, водієві загрожує до 3 років тюрми. Катерина Сривкова, Жанна Дудчак, Зановій Автонас. Новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Далі повідомлення з-за кордону. Понад 80 тисяч політв'язнів може утримувати КНДР у своїх таборах. Такі дані оприлюднив Держдеп США у доповіді про релігійну свободу у світі за 2017 рік. У відомстві розповіли, що у Північній Кореї діє гулагівська система, а умови у виправних закладах жахливі. Багато ув'язнених страждають від тортур через свою релігійну приналежність. У Держдепі вважають, що це може бути однією з тем переговорів майбутньої зустрічі Дональда Трампа та Кім Чен Ына. Ну, а тим часом Кім Чен Ын хоче відкрити в КНДР бургерну до саміту з американським президентом. Про це повідомив американський канал NBC, посилаючись на ЦРУ. За інформацією журналістів, таким чином глава КНДР хоче продемонструвати жест доброї волі, адже знає пристрасть Дональда Трампа до фастфуду. Ну, а ось прогнози розвідки щодо північно-корейської ядерної зброї не втішні. За інформацією ЦРУ, Кім Чен Ын не збирається від неї відмовитися. У Празі акції проти прем'єр-міністра. Сотні чехів вийшли на вулиці з металевим посудом замість барабанів. Протестувальники не хочуть, аби Андрей Бабіш очолив новий уряд. Усе через те, що у 80-х він був членом комуністичної партії і мав зв'язки з агентами таємної чехословацької поліції. Напередодні президент країни заявив, що збирається удруге призначити Андрея Бабіша прем'єром. Дізнатися, де робили те чи інше фото, стало значно простіше. Там же в Чехії розробили програму, яка визначає координати місцин на світлинах. Нею вже зацікавилися історики та навіть слідчі. Але найцінніша вона все ж таки для фотографів. Чому? Дивіться про це далі. Зрозуміти з першого погляду, де зробили це фото, нереально. Таких гірських краєвидів на нашій планеті чимало. Але у технологічному університеті Брно можуть назвати точні координати місцини на фото. Усе завдяки новій програмі, яка аналізує знімки.
Ми використовуємо візуальне георозміщення, яке допомагає побачити це все на комп'ютері. Аналізуючи фотографії та ці візуальні дані, ми можемо визначити позицію камери, розміщення фотографа та навіть напрямок, у якому була встановлена його камера. Щоб визначити точну локацію невідомого ландшафту, програма використовує підказки на самому фото. Це, до прикладу, кут та фокус зйомки. Потім цю інформацію порівнюють із схожими тривимірними зображеннями краєвидів, які уже є у базі. Та розробники кажуть, головне завдання їхньої програми все-таки вдосконалити редагування знімків. Адже з кожної світлини вони роблять 3D-модель, а відредагувати її можна значно професійніше, ніж звичайну світлину. Ми маємо фотографію у вигляді 3D і завдяки цьому можемо передбачити усі відстані ландшафту від камери, а потім використовуємо цю інформацію під час редагування фото. Цього не може зробити жоден інший відомий фоторедактор. Програмою зацікавилися не лише фотографи. В університеті Брно кажуть, їхню систему використовуватимуть історики, щоб дізнаватися, де зробили старовинне фото. До розробників зверталися навіть слідчі. Програма буде незамінною під час судово-медичних розслідувань. Віталія Кушмрук, новини телеканал Інтер. Всеукраїнська олімпіада з ментальної арифметики відбулася напередодні у столиці. 700 учасників віком від 5 до 14 років боролися за право представити Україну на міжнародній олімпіаді, яка відбудеться наприкінці червня у Дубаї. Про методику, яка навчить малечу рахувати швидше за калькулятор, розкаже Магда Кривов'яз. Лукоморья, дух зелений, золотая цепь над упитом, и днем, и ночью кот ученый, что ходит по цепи кругом, идет направо, песть заводен, налево сказку говорит, 10. Читати вірші, водночас подумки рахувати для цих дітей – це не проблема, адже вони опанували ментальну арифметику, тож паралельно з обчисленням можуть робити все, що завгодно. Набивати м'яч, розповідати вірш, стрибати, танцювати, стрибати на скакалці, їздити на скейтборді. Я вже займаюся 2 роки і я намного продвинувся в математиці, в успіхі в школі. Ментальна арифметика – це методика усної лічби. Для початку діти вчаться рахувати на спеціальних рахівницях абакус, а потім тренуються обходитися і без них. Эти счеты они переносят на воображение, и мы их называем волшебными, воображаемыми счетами. Они передвигают косточки и откладывают ответ. Они представляют, как будто бы они передвигают эти косточки. Батьки же рассказывают, результаты от таких занятий вражают. Детвора быстрее схватывает информацию, они быстрее все учат, запоминают. Нам было 5 лет, мы пришли и... Как бы буквально через 2 недели уже пошли результаты, оно более стало концентрировать свое внимание. Это развивает вообще в общем картину, потому что она перестала стесняться, она у нас стала более такая открытая, и она уверенная в себе. Ця методика поширена у 60 країнах світу, а в Японії, Китаї входить до шкільної програми. Організатори олімпіади розповідають, їхня мета – запровадити ментальну арифметику і в українських школах. Зараз ми проводимо науковий експеримент, всеукраїнський науковий експеримент, де ми доведемо, що ментальна арифметика дійсно корисно впливає на розвиток двох півкуль мозку. Після наукового експерименту ми рухаємося до того, щоб це було в кожній школі, в кожній родині. У всеукраїнській олімпіаді взяли участь понад 700 дітей з усієї України. Переможець уже за місяць вирушить на міжнародну олімпіаду у Дубаї, аби вперше представляти там нашу країну. Магда Кривов'яз, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Краще пізно, ніж ніколи. Ветеран Другої світової війни з американського штату Огайо здобув атестат про середню освіту у 92 роки. Роберт Локард кинув школу 74 роки тому, коли його буцімто завалив один з учителів. Після того юнак попрацював кухарем, коли його забрали в армію, готував і там. Дідусь зізнався, за весь цей час руки до шкільних підручників у нього дійшли аж на пенсії. У головний символ французької столиці Ейфелеву вежу влучила блискавка. Момент удару на відео зафіксував фотограф Бертран Кулік. А офіційний твіттер туристичної принади розмістив його це фото, тобто у себе на сторінці. Розряд не завдав видимих пошкоджень візитівці Парижа. Після удару вежа світилася, як і раніше.
День народження Будди відзначили у тайландській провінції Накхонпатом. Сотні вірян приїхали вшанувати свого духовного наставника до найбільшої статуї Будди у світі. Люди ходили навколо 16-метрової фігури, тримаючи в руках свічки та квіти – символ чистоти у буддизмі. А також молилися, медитували і слухали проповіді. До речі, день народження Будди збігається із днем його просвітлення та днем смерті. І це все у випуску. Події дня в цілому о 17:40 для вас огляне Ольга Бондарчук. А я, даруйте, прощаюся з вами вже до завтра. На все добре.